Жорстка вода та фіалки – це несумісні речі. Я вже показувала в одному відео, як може впливати найменше шкоди від жорсткої води. Це просто плями були. Цей раз тут пройшли дощі, видно, щось потрапило або від стіни, або я не знаю, взагалі. Жах, настільки відкладення. Якщо б фіалка не квітнула, то ще, ну, куди не йшло, то можна було почекати. Але воно ж відкладається і на бутончиках. І деякі бутони, які малесенькі, вони прям там і залишаються. Тобто ці солі, вони їх обгортають і не дають рости. Далі виходить ось така біда. Якщо у вас є можливість, встановіть в себе, щоб не страждали ваші фіалочки, та і вам буде корисно фільтр зворотнього осмосу. І ось такі проблеми, вони підуть. У мене на даний момент на кухні ремонт, і такої можливості немає поки що, але ось так страждають деякі фіалочки, ті, що менш верхсисті, вони такі як Gliffo Elf, там Tanger Surprise, які там ще, Елія Пишечка також. Навіть дітки сидила, і вони себе добре почувають, на них такої немає штуки. А ті, хто більш вовсистий, от все ця вода з солями піднімається наверх і випаровуючи залишає ось такі відкладення солі. Сорт цей яблуневий сад, дуже гарний сорт, мені дуже подобаються квіточки, але, напевно, я буду квітконос прибирати, тому що розеточка бідна, вона може просто-напросто загнити. Якщо у вас були такі проблеми, то ви розумієте мене, як шкода рослинку. Ось. На цьому все. Я хотіла з вами поділитися таким сумним епізодом в моїй колекції. Що не всі, ну, в мене не все чудово, як і у всіх. То ось така штука. До зустрічі. Завтра буде огляд зеленоквіткового сорту. А на сьогодні все.